Слава Богу! Ви знаєте, Бог подарував мені можливість відвідати таке прекрасне місце в Мексиці, як Мокоріто. Результат ви бачите на лице. Я загорів. Я хотів би, щоб зараз ви подивилися декілька фотографій, які ми приготовили. Я коротенько скажу. Це ця місцевість, де буде будуватися, будується вже сирійський дім. Ви можете бачити ці джунглі, де буде проривалися, скажімо так, щоб побудувати там цей сирійський дім. Там місцевість дуже прекрасна, вона така на вишині стоїть. І коли ви знаходитесь там зверху, ви просто бачите місто, яке є перед вами. Цей брат, який дав цю землю, він приїжджав до нас, він привозив нам їсти. Ви знаєте, мене радувало те, що коли ми приїхали в перший день, ми зустрілися з цим братом, вони приїхали до нас на строк, як ми почали будувати. І вони ходили, дивилися, як ми будемо розпочинати. І саме прекрасний момент, коли ми почали будувати, вони стали всередині цього дому, підняли руки вгору і почали молитися. Ви знаєте, тоді якось надихається твоя внутрішність будувати цей дім молитви, строїти, розумієш, що цей дім відбудується для слави Господній. Можна далі. Це ви бачите, розрівняли так платформу, площадку, де буде будуватися. Це брати з Білінгема приїжджали перед нами, вони заливали площадку, цю арматуру, крутили, заливали. Можна наступний слайд. Це братиці, які були, будували. Ось вони так зробили прекрасну таку площадку. Можна наступний слайд. Зробили такий септік. Подували, мексиканці приїжджали, дивувалися, казали, що це ви зробили? Басейна? Що там буде? Ми кажемо, ні, це септік. Наступний слайд. Ось ми приїхали, зробили розмітку і почали будувати помаленьку цей дім. Це люди, які привозили, допомагали їсти. Ви бачите, що саме інтересно, що ми хотіли купити бетономішалку, яка буде мішати. Коли нам сказали, що вона коштує $1500, ми зрозуміли, що краще нам купити ще одну тачку і вручну колотити. Тому що в нас фінансів на той час, і потрібно було їхати в інший город, бо в цьому городі тільки один невеличкий магазин. Ну, їх декілька, але там, на жаль, бетономішалок немає. І цей пастор, він сказав, якщо ви хочете гарну бетономішалку, вам потрібно буде поїхати там за декілька милів, купити, притягти або привезти. І ми питаємо, скільки вона буде коштувати? Він каже, хороша, Honda, вона буде коштувати 1500. Ми так сіли з хлопцями, кажемо, напевно, ми купимо тачечку. Купимо ще одну лопатку і будемо мішати. В принципі, почали будувати. Прекрасний вид, особливо вечором, коли сонечко заходить, сонце не так смалить, хочеться робити і робити, але дуже швидко темніє. В 6:20 вже сонце зайшло і дуже, знаєте, моторошно. Чому? Тому що ми приїхали, нам ніхто не сказав, що там є скорпіони. Ми почали будувати, будуємо, беремо кирпичі, і один брат приносить скорпіона. Каже, подивись, що ми знайшли. І вже на наступні дні ми, знаєте, до кирпича підходили з великою осторожністю. Ми вже кожен кирпичик штовхали, трогали, дивились, чи там нічого не живе, нічого не вилізе, нічого не вкусить. Але все ж таки ми ще одного піймали. Це ви бачите вже на сьогоднішній день, коли ми від'їжджали. За ці дні ми, за дві неділі ми вигнали до такого стану. Зараз браття там докладають, там декілька перестінків їх залишилось. Вони добудують декілька перестінків, поставлять армопоїзд, зальють. І потрібно буде ще зверху заливати плиту. Будуть ставити опалубки, все. Скажу, що це непросто. Можна наступний слайд. Я думаю, ці люди вам знайомі, правда? Ви знаєте, коли я був там, я коли спілкувався з цими людьми, я в першу чергу хотів би подякувати їхнім батькам. Ви знаєте, не просто відпустити наших дітей на місіонерство, сказати їдь. Тому що ми, як батьки, ми хочемо кращого, правда, для своїх дітей. Ми хочемо достатка, щоб вони жили заможньо,
щоб вони жили прекрасно, щоб їх було прекрасне майбутнє. Коли ми були там, я задавався собі питанням внутрі себе: Господи, що цих людей спонукає залишити Америку, залишити удобства, поїхати туди і там служити, жити серед цих людей, їсти ту їжу, яку вони їдять, разом з цими людьми прославляти Бога, разом з цими людьми ділитися радостями і печалями. Ви знаєте, я розумію, що це жертва. І я розумію батьків, тому що не раз мої батьки, коли я кудись від'їжджав відрядження, вони молилися, просили Божого благословення. І, напевно, найсамий більший вклад це ви, батьки, вкладали в цих дітей. І я думаю, що, знаєте, є люди, які на місіонерстві, ми ніколи їх не побачимо на цій сцені. Ми ніколи не будемо знати те, що відбувається в них внутрі. Я знаю, знаєте, що ці молоді люди, вони не раз в своєму серці, можливо, лукавий підходив і казав, а воно нам потрібно. А можливо, ну, воно, можливо, це не те. Але коли, знаєте, ми приїжджаємо, ми спілкуємось, ми підбадьорюємо їх. Коли ми разом із ними їдемо на роботу, коли ми разом із ними ложили цей кирпич, ви знаєте, наше серце, воно раділо. Ми співали, ми молилися. І саме цікавий той момент, що коли ми від'їжджали, ви знаєте, в мене в серці таке було відчуття, що я цих людей знаю з самого дитинства. Це приємне відчуття. Це говорить про те, що люди, вони відкриті, що люди, вони, знаєте, не замикаються, вони є жертовні, вони благословляють. І не такі гарні удобства там, не дуже гарні удобства, я вам скажу відверто, чесно. В нас не було ніде навіть близько річки. Ми привозили воду в батьках, таких баньках, я казав, брати, поставте їх, хай люди побачать, в чому навіть ми купалися. Така бочка була, і ми, сонце 98-97 кожен день, і ми на сонці, і нема ніде тіньку, і вже молишся, коли приходиш вечором, кажеш, Господи, дай на наступний день, щоб хмарка якась появилася, щоб не так було. Мазались мазями, кремами, мене вже алергія на ті крема появилася, вже прищі, я кажу, я вже не знаю, що робити. Одіваєш рубашку, йдеш, жарко, потно, але ми трудилися, трудилися, і ви бачите результат. Я хотів би подякувати тим людям, які благословили нас на цю поїздку, які дали фінанси, які проспонсорували, дали нам фінанси на білети. Я дуже вдячний. Я вірю, що, знаєте, це, можна сказати, проєкт один, і вони виношували цей проєкт в своєму серці. Моє бажання, щоб, знаєте, коли ми схиляємо свої коліна, ми розуміли, що саме тяжче людям, які знаходяться на передовій. Лукавому не цікаво ті люди, можливо, які приходять, знаєте, в церкву, які холодні. А йому цікаво ті люди, які є на передовій. Їм тяжко. І навіть коли ви їх зустрінете, можливо, вони приїдуть, підійдіть, підбадьорте їх. Тому що, знаєте, те, що відбувається в їхньому серці, в нас, воно, можливо, тут не відбувається. Вони залишили достатки, вони залишили свої роботи. Вони залишили своїх батьків, вони поїхали там. І батьки, знаєте, переживають. Для мене, ну, я не знаю, знаєте, бажання мого серця, що коли виростуть мої діти, відпустити їх. Але давайте будемо чесними, чи завжди ми готові відпустити наших дітей. Коли наш син або наша дочка подзвонить нам і скаже, тату, нема що їсти, а в тебе на столах є все, хліб і до хліба. Вона подзвонить і скаже, тату, я люблю цей народ, я хочу служити для нього. Що відбувається в нашому серці? Коли наші діти народжуються, ми приносимо їх в церкву, правда? Ми приносимо, виносимо наперед і кажемо, Господи, це дитя, воно для тебе, ти його дарував, благослови його. Коли це дитя виростає, і в нього в серці є бажання, я хочу залишити, тату, твій дім, маму, поїхати на місіонерство, моє бажання, щоб таке серце в нас і було, коли ми їх виносимо сюди. Сказати, Господи, ти дав мені це дитя, хай воно послужить для твоєї слави. І хай Бог всіх нас рясно благословить. Тому згадуйте про цих людей, згадуйте про цих людей, про тих хлопчиків, яких вони будуть набирати. А нашому Богу хай буде вічна слава. Амінь.